вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У двох населених пунктах Бучицького району у селі Старі Петликівці і Білявинці ввели карантин через сказ. Про це сьогодні повідомила прес-секретар головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Наталія Грисько. Працівники Держпродспоживслужби вчора виявили сказ у вовка, який покусав двох жителів Бучицького району, зазначив 1 грудня. У селі Старі Петликівці Бучицького району вовк покусав місцевого жителя. До цього, за словами Наталії Грисько, ввечері 30 листопада ця ж тварина покусала чоловіка у селі Білявинці. Обидва чоловіки зараз лікуються у Бучицькій центральній районній лікарні. Вовка місцеві жителі вбили. Зараз наші кореспонденти у Бучицькому районі з'ясовують деталі щодо інциденту. Більше про це дивіться у випуску о 20:40. Також слідкуйте за оновленнями щодо цієї інформації на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Тим часом у Тернополі зафіксували новий рекорд міста. Його встановив Андрій Балабух з Гусятинського району. Він розірвав одночасно 3 колоди гральних карт. Це 108 карт. Зараз на відео ви бачите, як це було. Отже, 22 секунди. 22 секунди встановлення нового рекорду. Другий рекорд у ці хвилини встановлює Василь Шевчук з Хоросткова Гусятинського району. Він біжить 9 кілометрів навколо Тернопільського ставу без верхнього одягу босоніж. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався з чоловіком перед стартом. Сьогоднішній рекорд звучився пару тижнів, а взагалі-то 25 років звучився кожен день, тому що займаюся зимовим плаванням. Кожен день плаваю, бігаю. Для чого роблю? Щоб показати людям, що то є здоровий спосіб життя, що зимове плавання може, каже, допомагає в аптеку не ходити, зекономлювати на цьому, а прийти півгодини потратити на себе кожен день. Зазначу, Василь Шевчук має 2 встановлені рекорди. 28 серпня 2016 року він 63 рази за 1 хвилину відтиснувся від підлоги на 2 пальцях обох рук. Це рекорд, зафіксований Книгою рекордів України. 28 серпня цього року до Дня міста Василь Шевчук 50 разів відтиснувся на 5 цвяхах, вбитих у дощечки. Також 5 жовтня він відтиснувся 38 разів від підлоги з опорою рук на ножах і з опорою ніг на цвях. Ці рекорди зафіксовані у Книзі рекордів Тернополя, повідомила ініціатор створення Книги рекордів Тернополя Наталія Чорна. Андрій Балабух 5 жовтня цього року біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки встановив рекорд Тернополя, підняв 4 рази однією рукою 2 гирі вагою 32 кілограми. Рекорд, зафіксований у Книзі рекордів Тернополя, розповіла Наталія Турчин. У школах Тернополя другий день фестивалю серед третьокласників «Ігри патріотів». Сьогодні о 14-й годині у спортивному залі 10-ї школи відбудеться турнір серед навчальних закладів масиву «Східний». Участь беруть 9 команд, повідомила директор Тернопільського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Програма включає собою 3 етапи. Це етап презентація, де діти протягом 3 хвилин мають себе презентувати. Це якийсь девіз, пісня, танець, спортивні якісь демонстрації, де залучена вся команда. Також буде 4 спортивних естафети, які, де вони продемонструють свої спортивні фізичні здібності, а також ерудованість, яка включена в естафету. І третім етапом є вікторина та складання пазлу на час. Планується ще 2 зони – це масив «Дружба» завтра в 7-й школі і масив «Центр» в 24-й школі. Зазначу, фінал змагань відбудеться у вівторок, 11 грудня, о 14-й годині. Загалом участь у фестивалі протягом тижня візьме 34 команди третьокласників Тернополя, повідомила Галина Федорович. На події сьогодні перебуватимуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині.
І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем. На дорогах – ожеледиця. Вітер південний – 2-4 метри за секунду. Температура повітря впродовж дня – від 0 до 2 градусів тепла. Якою буде погода впродовж тижня, нам телефоном повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. В найближчі дні область буде перебувати в нестійкій, проте теплій повітряній масі атлантичного походження. 5 числа буде хмарно, вночі мокрий сніг та сніг, подекуди налипання мокрого снігу. Вдень без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер з переходом на південно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0-5 градусів морозу. Вдень буде близькою до нуля. 6 числа Тернопільщина перебуватиме в полі підвищеного атмосферного тиску. Тому буде хмарно та з проясненнями, без опадів, на дорогах збережеться ожеледиця. Південний вітер помірної швидкості. Температура повітря вночі знизиться до 1-6 градусів морозу. Вдень буде від 1 морозу до 4 градусів тепла. 7 та 8 грудня ми знову перейдемо в нестійку атлантичну повітряну масу. Буде випадати дощ, подекуди з мокрим снігом. Нічні температури повітря становитимуть 0,5 градусів морозу. Вдень буде від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. І на цьому у мене все. Більше про події в області о 17-й годині вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.